Так, номер 70. 70 номер. 8600. Мішок сміття вагою майже 9 кілограмів назбирав у лісі харків'янин Ігор Присяжнюк. Він один із учасників плогінг-акції «Чистий лісопарк». Дуже багато мусора, особливо з-під алкоголю. Дуже багато сміття, особливо з-під алкоголю, з-під чіпсів. Прийшли не заради виграшу, а для того, щоб навести лад. Ми компанією приїхали, 21 людина. Прибирали просто на толоках, коли вони були. А от саме плогінгом не займався. Як і видом плогінгу не займатися. Із мішком для сміття у лісі й Марина Гончаренко з трьома дітьми. Це мій єдиний мішок, і діти ще побігли з мішечками. Я хочу, щоб діти бачили, як це все відбувається. Вже потім рука не підніметься кинути папірець. Попросить бумажку. Плогінг – це сучасний спортивно-екологічний рух, під час якого спортсмени бігають та збирають сміття. На старті учасникам видають рукавички та мішки. На збір сміття є година. І за цей час близько 150 людей зібрали тонну сміття. По завершенню комунальники вивезуть усе на сміттєвий полігон під Харковом, розповів один із організаторів заходу Сергій Прискорник. З одного боку, це добре, що ми допомогли природі, а з іншого ми бачимо, наскільки люди несвідомо ставляться до такого історичного місця. Сергій займається плогінгом третій рік. За цей час зібрав понад 3 тонни сміття. У травні харківський плогер долучився до соціального проєкту громадської організації «Україна без сміття». Усе, щоб зібрати кошти на будівництво нової екостанції у Києві. Подібного екопростору досі в Україні не було, каже Сергій. Там буде станція прийому вторсировини, там буде музей сміття, де будуть показувати та розказувати, як впливає кожен папірець, який ти кинув на землю. За даними громадської організації «Україна без сміття», на будівництво екостанції потрібно 1,5 мільйона гривень. Сергій планує зібрати 100 тисяч гривень до вересня. Вишенька на торті на цьому всьому. Я сказав, якщо ми зберемо усю суму, яку я заявив, то я пробіжу із Харкова до Дніпра 225 кілометрів. В Дніпропетровську 225 кілометрів. У Харкові плогінг-рух розвиває громадська організація «Чиста Україна», розповідає її засновник Роман Кохлов. З таких масштабних заходів ми робили чисті ігри, в яких взяли участь близько 500 учасників і зібрали 4,5 тонни сміття. Цього року будуть другі чисті ігри. Очікуємо близько 1000 учасників і плануємо зібрати до 10 тонн точно. Наступні чисті ігри заплановані на вересень.